В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Соратники Труханова визнані непричетними до загибелі дітей в таборі «Вікторія». По завершенні службового розслідування вони вийшли на роботу. Антикорупційний офіс, обробивши дані так званих райських документів, знайшов інформацію, підтверджуючи, що з мером Одеси Геннадієм Трухановим пов'язані десятки офшорних компаній. Майстер прикладного мистецтва Маріанна Панасюк представила персональну виставку художньої вирізки в Одеському обласному центрі української культури. Міських чиновників не притягнуть до відповідальності за загибель трьох дітей під час пожежі в таборі «Вікторія». Службове розслідування завершено. Соратники Геннадія Труханова визнані чесними людьми і повернулися в свої кабінети. Незабаром після пожежі під тиском громадськості міський голова був змушений почати службове розслідування. Причетність чиновників мерії до трагедії видається очевидною. Вони повинні були контролювати все, що відбувалося при реконструкції та експлуатації муніципального дитячого закладу. Від виконання обов'язків були висторонені начальник управління капітального будівництва Борис Панов, керівник міського підрозділу інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Олександр Авдєєв і голова Київської райадміністрації Володимир Сушков. Як повідомила прес-служба міської ради, відповідно до закону, службове розслідування триває 2 місяці. Звіт про його підсумки не опубліковане. Всі документи вилучені правоохоронцями. Кримінальне провадження триває і до рішення суду чиновники залишаться на місці. Очевидно, Геннадій Труханов вважає, що його підлеглі працювали добре і в таборі все було в порядку. Залишилася на посаді також директор департаменту освіти і науки Олена Буйневич. Мер не підписав її заяву про звільнення. А випущений під заставу директор табору Петро Саркисян, як часто буває в таких випадках, раптом виявився хворим. Як видно, справа йде до того, що чиновники покарання не понесуть, а винними зроблять самих дітей, загиблих нібито через свою необережність. Райські документи – таку назву отримав черговий міжнародний скандал, пов'язаний з офшорами, в якому були замішані представники світової еліти. Цікаво, що серед високопоставлених чиновників і зірок був помічений наш міський голова Геннадій Труханов. Репортери, що входить в міжнародний консорціум журналістських розслідувань, розкрили нові схеми ухилення від сплати податків високопоставлених політиків, вивчивши понад 13 мільйонів секретних документів. Антикорупційний офіс, обробивши дані так званих райських документів, знайшов інформацію, яка підтверджує, що з мером Одеси Геннадієм Трухановим пов'язані десятки офшорних компаній. Дізналися, що, по-перше, на самому Геннадія Лідовича є ще офшори, крім тих, що були відомі раніше. Крім того, у нього є спільні офшори з його донькою Катериною Трухановою, в неї є власні офшори, в його дружини, з якою вони офіційно чи розійшлися, чи ні, тому що в декларації її немає, але на всіх публічних заходах вона з ним є, і на сайті міської ради її так само представляють, як його дружину Тетяна Колтунова, в неї також є десятки офшорів, і є ще ціла група, яка називається Rubicon Group, це 75 офшорів, які пов'язані з цими всіма. Тобто, це величезна кількість різних фірм, які створювалися для того, щоб виводити гроші з України. Як зазначає автор публікації Олексій Чорний, Геннадій Труханов і його дочка Катерина Труханова є єдиними акціонерами офшору Fernway Impex Corporation, зареєстрованого на острові Тортола Вергенської групи островів. Крім того, Катерина також є єдиним акціонером другого офшору Grazior Corporate Management SA. При цьому, як повідомляє антикорупційний офіс, при реєстрації Катерина Труханова вказувала російську адресу реєстрації – Москва, Ломоносівський проспект. За тією ж адресою в базі даних райських паперів відома ще одна людина – Тетяна Колтунова, яка, судячи з інформації ЗМІ, є дружиною міського голови, яку він, втім, як ми пам'ятаємо, не вказує в деклараціях. Тетяна Колтунова є єдиним акціонером офшору «Есквадра Азура Корпорейшн». Також у Геннадія Труханова є загальні офшорні компанії з Андрієм Іванчо – Мейкон Асетс Лімітед і Атлантик Беверидж Компані Лімітед. Цікаво, що, як зазначають автори публікації, офшори найчастіше реєструвалися на одну і ту ж адресу – Російська Федерація, Московська область, місто Сергіїв Посад, вулиця Паркова. Саме ця адреса названа в документі, яка, ймовірно, може бути паспортом громадянина РФ Геннадія Труханова. Людина з цими ж паспортними даними присутня в податковому реєстрі РФ, про що, власне, одеські ЗМІ вже повідомляли деякий час назад. Отже, скільки ж грошей з бюджетної казни виводиться через офшори Трухановим і Ко? Ми прораховували, що в рамках проєкту «Антикорупційна карта ремонтів»
клієнтів. Ми порахували, що за останні 2 роки на фірми, які з ним пов'язані, в Україні було виведено з бюджету Одеси близько 1 мільярда гривень. А за останні 10 років це в перерахунку приблизно 190 мільйонів доларів. Яка частина з цих грошей пішла в офшори, це вже мають з'ясовувати компетентні органи, тому що це закрита інформація. Але те, що фірми, які з ним пов'язані, регулярно отримують підряди на ремонти в Одесі, зокрема, в минулому році ці фірми отримали 73% всіх грошей на ремонт доріг в Одесі. Тобто більшість грошей, які виділяються на ремонт доріг, так чи інакше пов'язані з Геннадієм Леонідовичем. Тепер справа за малим. Свою оцінку оприлюдненим фактам повинні дати відповідні органи. Може бути, вже пора. Голова Національної поліції України Сергій Князєв висловився про ситуацію, що склалася в Одесі, і попросив громадськість піти на примирення з правоохоронними органами. Нагадаємо, громадський резонанс в Україні викликали події, що сталися 18 листопада під час мирної акції протесту проти забудови міського саду, коли між активістами і правоохоронцями сталася колотнеча, в результаті якої з обох боків постраждали люди. Мирна акція протесту, що проходила 18 листопада в міському саду, закінчилася колотнечами між поліцією і активістами, після чого послідували затримання найактивніших учасників мітингу і відкриття на них кримінальних справ. В результаті в Одесі почалися масові протести. Мітингуючі вимагають відставки начальника головного управління Національної поліції в Одеській області і прокурора області. Голова Національної поліції України Сергій Князєв на своїй страниці в Фейсбук призвав громадськість піти на примирення. Болять серця у 23 матерів поліцейських. Не менше болять материнські серця затриманих та арештованих одеситів. До речі, ми всі, мешканці однієї держави, об'ємо один одного як ворога. Схаменіться. Також голова поліції додав, що особисто є супротивником забудови міського саду і вимагає від міських чиновників пояснень. Я теж противник забудови міського саду, який є родзинкою Одеси. Хочу запитати у міських чиновників, чи є хоч краплина совісті, а поки поломані ребра, голови та долі. Виходить, правоохоронці визнають те, що замість того, щоб дотримуватися закону і порядку, самі стали заручниками ситуації, яку створили Галантернік і Труханов. Зовсім скоро комунальне підприємство «Муніципальна охорона» припинить своє існування, і замість нього з'явиться інший комунальний заклад під назвою «Муніципальна варта», статут якого планується затвердити вже 14 грудня на найближчій сесії міської ради. Одеська міська влада прийняла рішення реорганізувати комунальне підприємство «Муніципальна охорона». Тепер охорони в нашому місті не буде, тому що на її місці з'явиться зовсім інша організація – «Муніципальна варта». А далі в цій грі знайдіть 10 відмінностей. Якщо, звичайно, зможете, тому як, в принципі, різниці взагалі ніякої немає. А якщо немає ніякої різниці, навіщо платити більше? До слова, платити більше все ж таки доведеться, бо при реорганізації цього дивного комунального підприємства ми на виході, так сказати, отримаємо вже не КП, а комунальный заклад. Гораздо интереснее то, что меняется статус этого нашего замечательного охранного агентства, которое будет теперь не коммунальным предприятием, а коммунальным учреждением. И кроме того, у него достаточно сильно увеличивается список тех полномочий и обязанностей, которые ему будут вменяться. И коммунальное учреждение, кроме всего прочего, освобождает фактически муниципальную уже там, в будущем стражу от необходимости зарабатывать. То есть, если коммунальное предприятие все-таки у него прописано, что оно там, предназначено для заработка, да, для прибыли, для получения прибыли, то коммунальное учреждение таких у него функций нет. И то, что там горсовет вписывает теперь в этот устав, там по сути и расширяются полномочия на всю территорию города Одесса и на всех горожан. Треба сказати, що і під час перебування підприємства у статусі комунального муніципали нам з вами дуже дорого обходилися. Цілому муніципальна охорона вже отримала з бюджету 47 мільйонів гривень. Тут взагалі немає ніяких, насправді, обмежень. По-моєму, виділяються гроші виключно от сьогодні треба, тільки так, тому що суми, які виділяються, вони насправді дуже рідко обосновані. 7 миллионов гривен на закупку специальных средств. Откуда эта сумма взята? Из какого расчета? То есть, ну, естественно, мы не видим никаких смет. Это где-то остается внутри здания мэрии. И причем я даже не уверен в том, что на самом деле эти документы видят депутаты. Как показывает практика, до них они тоже часто не доходят. То есть, это какая-то внутренняя документация. Неизвестно, у кого закупается, неизвестно, по каким тендерам. Але це ще не все. У вересні нинішнього року комунальне підприємство «Муніципальна охорона» оголосили тендери на визначення компанії, яка забезпечить їх апаратурою для запису і
відтворення аудіо- та відеоматеріалу на 30 мільйонів гривень, а також для вибору постачальника комплектів форми для співробітників майже на 2 мільйони гривень. В цілому абсолютно божевільні гроші, за які, по суті, ми платимо не тільки тим, що забираємо їх з соціальних програм у освіти, охорони здоров'я, а й тим, що потім ця сама муніципальна тітушня, одягаючись в одяг з нашої кишені, може бити нас з вами кийками, купленими за наш з вами рахунок, та застосовувати спецзасоби, які були придбані теж за наш з вами кошт. При цьому найцікавіше, що все це називається охороною міської ради, захистом громадян, тобто нас з вами, і сприянням органам правопорядку. Як будуть захищати, хто буде захищати? Ми бачили, к сожалению, що муніципальна охрана дуже часто перевищала свої повноваження і займалася не зовсім свойственними функціями – перевіркою документів, перевіркою речей. І якщо це буде продовжуватися тепер уже по всьому місту, ну, це, м'яко говоря, немножко не то, ради чого вообще изначально планировалось создание подобных организаций, как муниципальная полиция. Да, однако закон до сих пор завис в воздухе, и подобное дублирование функций с полицией, я не уверен в том, что это необходимость, тем более, что здесь могут быть очень существенные перегибы на местах. По суті, охорона, вона ж варта буде обслуговувати інтереси корумпованої влади, яка до того ж примудряється нажитися і на такій статті витрат, як утримання муніципальних чоловічків. Документи, на відміну від самих тітушків, ніхто ніколи не бачив. А звичайні громадяни, що ж, знову будуть платити за сумнівне задоволення бути побитими і недопущеними в стіни мерії до тіла нашого голови. Вранці 28 листопада в Одесі сталося відразу декілька дорожньо-транспортних подій, учасниками яких стали маршрутні автобуси. ДТП на Котовського. За попередніми даними відомо, що водій маршрутки не пропустив трамвай, внаслідок чого сталося зіткнення. Від удару маршрутку відкинуло на сусідню смугу, де сталося зіткнення з ще одним пасажирським автобусом. В результаті аварії рух електротранспорту був заблокований на декілька годин. Інформації про потерпілих не поступало. І ще одне ДТП за участю маршрутки сталося також на вулиці Добровольського. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції, автобус «Богдан», працюючи в режимі маршрутного таксі, протаранив іномарку «Мазда». В результаті аварії постраждали усі троє пасажирів іномарки. Вони були доставлені в лікарню для надання медичної допомоги. Красиву перемогу на професійному рингу здобув одеський боксер Арнольд Хегай. Поєдинок у Москві проти ще недавно непереможного Валерія Третьякова він виграв достроково. Бій в напівлегкій вазі до 57,2 кілограма став одним з найбільш видовищних за весь рік. Український проспект Арнольд Хегай мав вирішити непросте завдання. Його суперник Валерій Третьяков виграв всі 11 боїв, проведених на професійному рингу. Поєдинок майже цілком проходив в центрі майданчику. Рівновага трималася до 9-го раунду, коли росіянин почав втомлюватися, втратив точність і силу удару. Після декількох точних ударів Арнольда противника повело, але закінчити бій одразу не вдалося. Його завершили два бічних удара в 10-му раунді. Рефері зафіксував нокаут. Арнольд здобув 11-ту перемогу в 11-му бою, з них 8-му достроково. Давати життя мертвої матерії, створювати з неї образ покликання художника. Фарби, полотно, камінь, скло та дерево – найпоширеніші і звичні глядачеві матеріали. Одеський майстер прикладного мистецтва Мар'яна Панасюк працює з папером. Її персональна виставка «Прикрась життя витинанкою» відкрилася в Одеському обласному центрі української культури. Мар'яна Панасюк працює в традиціях стародавнього мистецтва паперової вирізки або витинанки. З'явилося воно в країнах Східної Європи не пізніше 7 століття. І як тоді, так і тепер виконує не тільки декоративну, але й духовну, сакральну функцію. Коли ти зробиш виріб із цього листка, то він буде для людини не тільки прикрасою для житла, для своєї оселі, але й оберегом. Все, що робиться руками, має свою енергетику, має свій вплив на людське життя. Тому в своїх виробах я закладаю певні символи, які споконвіків передавалися з покоління в покоління від наших бабусь до сьогодні.
В Україну мистецтво паперової ветенанки потрапило порівняно пізно, на рубежі 19 століття, але швидко прижилося, сприйнявши національні образи. Паперові фігури клеїли на стіни в кімнатах, печі та двері. Пізніше різьблення на папері поширилося на схід, дійшовши до Японії. Центральний образ у творчості Маріанни – світове дерево життя. Цей древній символ світобудови є в космогонії багатьох народів і з'єднує три світи – коріння під землею, в темній обителі мертвих, стовбур на землі і вершина в небесах. Крім традиційних двомірних робіт, майстер виготовляє об'ємні. Вони в буквальному сенсі несуть світло і тепло кожній оселі. За освітою Маріанна – культуролог і об'єднує творчість з освітньою роботою у відділі декоративно-прикладного мистецтва Центру української культури. Постійно бере участь у виставках і обласних фестивалях народної творчості. Олександр Виноградов, Андрій Терешенко, телекомпанія «Круг». Обіцяний синоптиками шторм обрушився на Одеське узбережжя увечері 27 листопада. Через складні погодні умови американський ракетний есмінець відмовився від заходу в Одеський порт. Бурхливе море, хвилі заввишки декілька метрів, пориви вітру досягають 20 метрів в секунду. Саме так виглядає сьогодні Одеське узбережжя. Стихія не дрімає. Одеситам радять не виходити з будинку, а також уникати місць, де можуть падати гілки і дерева. Сильні волни завадили заходу в Одеський порт американського ракетного есмінця, оскільки виникли складнощі з висадкою на борт бойового корабля «Лоцмана». Швартовка корабля була запланована на сьогодні, 28 листопада. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34-00-76. Гарних вам новин, усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 29 листопада в Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний, 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5, вдень 6-8 градусів тепла.